Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Депутати міської ради 54-ту сесію провели за два пленарні засідання. 170 проєктів рішень та 12 депутатських запитів встигли розглянути в перший день. Обговорювали земельні та газові питання. На порядку денному 54-ї сесії міської ради 170 питань. Роботу розпочинають з депутатських запитів. Представники фракції «Батьківщина» пропонують вислухати пояснення представників ПАТ «Сумигаз» щодо встановлення індивідуальних лічильників у квартирах сумчан. На засіданні виконавчого комітету представниками «Сумигаз» було озвучено, що індивідуальні лічильники будуть встановлюватися відповідно до інвест-програми безкоштовно до квартир мешканців. Але нещодавно «Сумигаз» публічно заявив про те, що встановлюватись лічильники не будуть. Нехай представники «Сумигаз» на сесії пояснять, нададуть роз'яснення нам, нашим мешканцям, стосовно того, чи буде «Сумигаз» встановлювати лічильники і виконувати рішення уряду. У мене питання про тих жителів, більшість жителів міста Суми і громада, яка ви кажете, яка встановила счетчики за свій рахунок. Як ми з ними будемо поводитись? Ми зараз відстоюємо питання 3000 абонентів, чи скільки там, а що робити з 90 тисяч наших абонентів, сумчан, які встановили? Ми будемо їм повертати кошти? Напередодні секретар міської ради направив голові правління ПАТ «Сумигаз» запрошення на засідання сесії. Ми отримали інформацію. Начальник відділу канцелярії Оксана Лахоня повідомила, що, на жаль, ніхто не зможе сьогодні прийти на сесію, бо всі у відрядженні. І вибачилися. Значить, дивіться, будьте готові, шановні депутати, на позачергову сесію завтра або післязавтра. З одного питання. 27 депутатів запит підтримують. Наступний – про необхідність облаштування дороги та налагодження транспортного сполучення між медичними закладами. Дорога між дитячою обласною лікарнею і обласною лікарнею. Все ж таки ми просимо, щоб знайти можливість. Кошти потрібні для розширення дороги між лікарнями по вулиці Ковпака. Про цю проблему відомо і депутатам обласної ради. Ко мені, як депутату, обращаються десятки людей, і вони возмущені тим, що на сьогоднішній день абсолютно немає ніякого транспортного сполучення до цієї лікарні. Деякі чиновники на сьогоднішній день говорять, що це ведь обласна лікарня, пусть обласний совет цим тоді і пілкується. Я думаю, що сьогодні нам не стоїть розділяти наші, не наші, городські, обласні. Ведь это наши все люди, это наши избиратели. И мы должны приложить все усилия, если нужно, и совместные, чтобы именно к этим двум больницам было транспортное сообщение. Запит підтримують 26 депутатів. Далі переходять до питань порядку денного. Більшістю голосів приймають рішення про виділення 11 земельних ділянок учасникам АТО. При розгляді рішення про надання в постійне користування земельних ділянок громаді Євангельських християн Церква Різдва виникають суперечки. Проти виступають жителі навколишніх будинків. От нас стоянка знаходиться в 5 метрах. Ми виходимо з під'їзду і вбираємося в стоянку. Зараз передають землю під стоянкою, і за стоянкою передають регіональній громаді постійне користування. У нас взагалі не виділена придомова територія. Сумчани вимагають вилучити з рішення слова «надати у постійне користування». Представники релігійної громади наголошують, на земельні ділянки не претендують і готові повернути їх одразу після закінчення будівництва церкви. Вони нам не потрібні, це вимоги архітектури, вони не потрібні нам. І тому все, що буде на цих ділянках, це буде трава. Право постійного користування не дає змоги розпоряджатися землею, говорить керівник профільного департаменту. Забудова земельної ділянки повинна враховувати підходи, під'їзди, парковки і таке інше. Для отримання містобудівних умов і обмежень, для забудови в межах тих, які є на даний час на праві власності даної земельної ділянки у церкві, необхідно формально оці стоянки, парковки і таке інше. Після завершення будівництва ми, як домовлялися на круглому столі з депутатами, з громадськістю, після завершення будівництва земельні ділянки будуть повернуті територіальній громаді міста Суми. Міський голова пропонує внести зміни до проекту рішення і обмежити термін користування земельними ділянками. До реєстрації права власності на культову споруду. Проект рішення в новій редакції підтримує більшість депутатів.
За схвалення проекту рішення про добровільне приєднання Піщанської сільської ради до територіальної громади міста Суми голосують 25 депутатів. Ми сьогодні затвердили, можна сказати, наш план подальшої дії. Я думаю, що далі ми будемо вже процедурні моменти проходити і організовуватися. І в цьому році обов'язково ми будемо виходити на остаточне рішення щодо створення об'єднаної територіальної громади. Більшість депутатів міської ради підтримала звернення до жителів міста Суми, в якому закликала священників та парафіян виявити громадянську зрілість, вийти з підпорядкування Московського патріархату та підтримати Православну церкву України. Натомість звернення до генерального прокурора, голови СБУ щодо недопущення тиску на підрозділи Національної поліції не набрало достатньої кількості голосів. Тетяна Остіпан, Євген Сердюк, Костянтин Гусєв, АТВ. Інвестиційною програмою ПАТ «Сумигаз» 2018 року передбачено встановити у Сумах понад 3 тисячі індивідуальних лічильників газу. Проте, говорять газовики, сумчани свідомо відмовляються від індивідуальних приладів обліку газу і пояснюють це економією. Причиною відмови сумчан від індивідуальних лічильників представники «Сумигазу» називають постанову Кабміну від 30 січня, згідно якої норми споживання блакитного палива знизили втричі. Оскільки Кабінет міністрів прийняв норму 3,29, то споживачам просто багатьом невигідно споживати газ за приладами обліку, тому що фактично споживання виходить 5, 6, 7, 8, а дуже часто і 10 кубів на одну особу. На сьогодні встановлено 10% запланованих цих лічильників. Також за останній рік у нас є понад 100 відмов споживачів офіційних від встановлення індивідуальних приладів обліку. Індивідуальні лічильники газу цього року мають встановити у 3225 квартирах. Скористатись послугою можуть будинки, де вже почали або не завершили встановлення індивідуальних лічильників. Перелік будинків є на сайті ПАТ «Сумигаз». А незабаром сумчани зможуть побачити оновлену театральну площу. Серед 6 авторських колективів із Сум, Харкова та Києва цього тижня обрали переможця конкурсу проєктів з реконструкції. Кав'ярні, амфітеатр, фонтан і 4-поверховий паркінг вже заплановані. Деталі – далі. Про реконструкцію театральної площі у Сумах говорять не перший рік. Але до оновлення, окрім пішохідної алеї, так і не дійшли. Восени міська влада оголосила конкурс проєктів реконструкції площі. І в лютому конкурсна комісія обрала переможця. Перше місце не віддали жодному проєкту, бо на 100% ніхто не впорався із завданням. Другим став авторський колектив «Сумчан». Згідно цього проєкту, територію навколо площі мають озеленити. Контактний фонтан розмістити біля сходин до театру, а дорогу між театральною та Покровською площами зробити пішохідною. Поруч у парку Кожедуба планують збудувати паркінг. Це 4-поверховий паркінг на 85-90 машин. Там, де будинки оці старі, там, де є… Да. Так, перед ними, перед костором. Там, де колись були фонтани, облаштують амфітеатр і кав'ярні. Авторами пропонується зробити рівень чаші 1,60-1,80 м, приподняти перший етаж, зробити арт-кафе тут, а на крыше зробити озеленення, і щоб діти там грали. Для кав'ярень використають і підвальні приміщення, які знаходяться під театральною площею. Там технічно це все є можливість там це все виконувати. І звичайно, що ті якраз підвали в першу чергу повинні бути виконані, і оці всі зони відпочинку піти повинні нижче рівня землі, да? Тому що все одно акцент головний на цій площі, і тут Юрій Олександрович чітко наголосив, що це театр. Використати підвальні приміщення раніше пропонували для зберігання музейних фондів обласного художнього музею. Натомість, згідно проєкту реконструкції, для цього пропонується добудувати підвал між музеєм та сусіднім приміщенням. Всі роботи, що наразі передбачені проєктом, відповідають будівельним нормам, говорить головний архітектор Сум. Хочу сказати, що не музей Нацького, не краєзнавчий музей не є статусу аварійного. Вони дійсно пам'ятки архітектури, то все одно проводиться моніторинг. Моніторинг впливаючи які будівельні роботи на фізичний стан пам'ятки архітектури. Все. Коли саме проєкт реконструкції почнуть втілювати в життя, поки невідомо. Адже його, говорять посадовці, ще слід допрацювати. А на проведення робіт отримати дозволи на консультативній раді. Окрім цього, проєкт дороговартісний. І реалізувати його винятково за кошти міського бюджету не зможуть. На мій погляд, це десь в розмірах 50 мільйонів гривень. Із міського бюджету на ремонт театральної площі цього року виділено 7 мільйонів гривень. Тож кошти міська влада сподівається залучити від інвесторів. Там є зона
ресторану, чи кав'ярні, чи ну, такої релаксової зони, де, в принципі, повинно бути працювати бізнес, да, то я вважаю, що якраз цю територію обов'язково треба розглядати про те, що повинен бути інвестор. Про іншу територію, звичайно, що це ну, наша робота, робота якраз міської влади, міського бюджету. Розпочати реконструкцію представники міської влади обіцяють вже цього року. В цьому році вже будемо обов'язково щось робити, але втілення цього проєкту, ну, мені б хотілося, щоб це відбулося там років за два. Переможець конкурсу отримав 70 тисяч гривень. За друге і третє місця архітекторам виділили 50 і 30 тисяч відповідно. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Всі важливі питання для громади міський голова зазвичай любить обговорювати на сайті, в соцмережах, а тут центр міста, театральна площа і тиша. От цікаво, якби спитали у сумчан, яким хочуть бачити вони центр міста? Чи був би на театральній площі в переліку чотириповерховий паркінг в парковій зоні та скляні павільйони на місці фонтанів? Проте нас з вами ніхто не питав. Єдиний в Україні сервіс створено на Сумщині. Пенсійний допомогомобіль, де мешканці сіл можуть отримати консультації з будь-яких пенсійних питань, розпочав свою подорож областю із селища Сад, щоб дати відповідь на питання, що турбують людей. Найбільш актуальне – індексація пенсій. Вже з 1 березня українці отримають свої виплати у нових розмірах. Зранку в центрі селища Сад, що в Сумському районі, зібрання місцевих пенсіонерів. Люди прийшли на виїзний прийом, який спеціалісти пенсійного фонду проводять у спеціальному автомобілі. Хотів узнати, як розчитується пенсія, ну, після переіндексації березня місяця, наскільки і як вона увеличується. Я хотіла дізнатися, яка мені буде доплата при рахуванні пенсії з 1 березня, так як обіцяв уряд нам підвищити. Пенсійний допомогомобіль – унікальний сервіс для виїзних прийомів громадян. Його вперше створили на Сумщині саме для допомоги мешканцям сіл. Так, у нас сьогодні пілот. Так, ну, пілот вдалий, все працює, є можливість і роздрукувати, і побачити актуальну інформацію. І приємно, що якраз напередодні того перерахунку, якого всі давно так очікували. Сьогодні ще лютий місяць, а ми вже провели перерахунки з березня, і зараз ми маємо можливість роз'яснити людям уже результати цього перерахунку. Ми оснащені принтером, є у нас доступ і до нарахування пенсій, надати інформацію актуальну і про стаж людини, і про заробітну плату, яка враховується, а також пояснити розмір страхового стажу. Садівський селищний голова розповідає, на території селищної ради проживає 4 тисячі громадян. З них понад 900 – це пенсіонери. Про виїзний прийом людям повідомили завчасно. Це дуже добре. Мені, як сільському голові, от, що наші люди зможуть сьогодні нікуди не їхати, а на місці визначитись, узнати свої реалії по пенсіях і на ті питання отримати відповідь, які їх цікавлять. Знаєте, це не тільки для саду потрібно, це потрібно для тих віддалених сел. Людина в будь-якому хуторі прийшла туди і вона узнала, бо вона сьогодні не за станом здоров'я не зможе доїхати у місто і щоб отримати, та ще в черзі постояти. Тому це дуже на сьогоднішній день слушне і важливе питання. Оцінити ефективність роботи першого в Україні пенсійного допомогомобіля приїхали представники обласної влади та очільник Пенсійного фонду України. А що ви робите, якщо не секрет? Можна поцікавитися? Що я роблю? Прийшла спросити, який стаж, скільки буде повищення пенсії. Ага. Все ж таки, кожному хочеться, щоб додавали. Добавлять, 100% добавлять. Це президент, чоловік, прем'єр говорить. Мені об'яснили, дуже добре, що приїхав автомобіль, не треба нікуди ходити. У мене була пенсія 2854, а буде, он мені дівчатки сказали, 3200, вже й забула скільки. Ну, добре. Ну, дуже довольна, що приїхали, не треба нікуди ходити, дуже добре обслужили. Виїзна мобільна приймальня облаштована як найсучасніший стаціонарний офіс, розповідає начальник обласного пенсійного фонду. У допомогомобілі можна прийняти заяву, відсканувати документи, видати довідки і надати роз'яснення. Відмінність цього проєкту в тому, що він адресно їде заради конкретних людей, де наші технічні можливості дозволяють обрати той список людей, де ми бачимо прогалини в стажі. Їдемо спілкуватися, отримувати документи, можливо, робити запити навіть в інші держави, в архіви по ліквідованих
державним підприємством. Тому він і названий «Допомога Мобіль», тому що ми реалізуємо саме функцію допомоги. Допомога у пенсійних питаннях украй потрібна. Це показав автоматичний перерахунок за стажем для працюючих громадян, який виконали у квітні минулого року. За його підсумками, у пенсійному фонді перерахували понад 80 тисяч пенсій, і 51 тисяча пенсіонерів отримали свої підвищення. У березні відбудеться індексація пенсій у зв'язку зі зростанням цін. Середнє підвищення у нас в області буде складати понад 500 гривень. Стосуватиметься більше 270 тисяч наших пенсіонерів, це 90%. Сервіс, впровадження якого було заплановано на Сумщині, дуже зручний і актуальний, говорить голова Сумської облдержадміністрації. Це те, що це було заплановано заздалегідь, і те, що коли приймався закон про розмитнення так званих автомобілів з євро-номерами, це вже було продумано, закладено, те, що була індексація прописана в законі. Це говорить про те, що це робиться не під вибори, як хтось там собі думає, це заплановані заходи, які підвищують життєвий рівень громадян. Індексація або осучаснення пенсій надалі відбуватиметься автоматично кожного року. Крім того, у березні українці вперше разом із пенсіями отримають кошти монетизованих субсидій. Я надзвичайно вдячний сумському нашому управлінню Тетяні Володимирівні за те, що все-таки було проявлена відповідна ініціатива, і ми отримали такий новий підхід до надання послуг. Щодо пенсійних перерахунків, у квітні вони автоматично відбудуться для працюючих пенсіонерів, у яких є неврахований трудовий стаж. А з 1 липня і з 1 грудня цього року пенсії перерахують у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Розмір пенсії, говорять фахівці, має збільшитися в середньому на 500 гривень. Щоправда, будуть і такі пенсіонери, чиї гаманці поповняться лише сотнею. Та й 500 гривень – це така собі прибавка. Хоча, можливо, хоч дехто з них зможе виділити кошти на важливі продукти чи смачненькі – собі чи онукам. 1 січня стартувала кампанія декларування доходів громадян. Від кого вимагаються декларації, як правильно їх заповнити і подати, розповіли у фіскальній службі. Обов'язковою є подача декларацій для осіб, які отримували прибуток не від податкових агентів. Мова йде про отримання іноземних доходів та доходів, отриманих шляхом надання послуг, що не оподатковуються. В цій категорії – репетитори, орендодавці, надавачі послуг по обробці землі. Подати декларацію громадяни можуть поштою, безпосередньо в центрах обслуговування платників податків або в електронному вигляді. Платники можуть, громадяни, отримати електронні ключі, які діють, уже продовжено їхній термін дії 2 роки, і подати відповідну декларацію в електронному виді, навіть не виходячи з дому. Це є електронний кабінет платника податків, там досить не важкий такий шлях для подачі цієї декларації, тому що є підсказки, якими можуть скористуватися громадяни, і відповідно подати декларацію. Свідомість та відповідальність громадян з кожним роком зростає, говорять у фіскальній службі. Так, у 2017 році по області було задекларовано 485 мільйонів доходів. У 2018-му ця сума становила 707 мільйонів, з яких частка податку на доходи фізичних осіб – 61 мільйон. Це конституційний обов'язок кожного громадянина, і від того, наскільки кожен громадянин має свою свідомість і виконує цей обов'язок, залежить, скажімо, фінансування наших шкіл, дитячих садків, лікарень, тому що кошти, сплачені за результатами декларування своїх доходів, податок на доходи фізичних осіб, в розмірі 75% залишається в місцевих бюджетах. За січень 2019 року в області фізичними особами подано 404 декларації. Задекларована сума – 7,5 мільйонів гривень. Сума податку на доходи фізичних осіб – 1 мільйон. Загальна кількість потенційних декларантів по області на 2019 рік становить понад 50 тисяч осіб. При цьому до громадян, які не подали декларації, будуть застосовуватися штрафні санкції у розмірі 25% від суми несплаченого податку. Тому представники Державної фіскальної служби закликають подавати декларації вчасно. Кінцевий термін – 1 травня. А звертаюсь до громадян, які повинні виконати свій конституційний обов'язок та подати декларацію. Запрошую їх при нагоді скористатися нашими сервісами, а також завітати до нашого сервісного центру, який розташований за адресою місто Суми, вулиця Площа Покровська, 2. Фахівці нашого управління радо зустрінуть вас. Подали декларації і 6 мільйонерів. Вони сплатили до держбюджету 7,7 мільйонів гривень. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ.
У Сумах було вперше проведено унікальну операцію з протезування нижньої щелепи. Хірургічне втручання здійснили лікарі обласної лікарні за участю фахівців Харківської медичної академії після дипломної освіти. Захворювання анкілоз скронево-нижньощелепного суглоба призводить до малорухомості або нерухомості нижньої щелепи та розвитку косметичного дефекту – синдрому пташиного обличчя. Тобто нижня щелепа стає маленького розміру. Цей досить рідкісний діагноз, говорять медики, зустрічається переважно у дітей. Це тяжка група пацієнтів, яка потребується в даній операції. Слава Богу, їх не дуже багато, цих пацієнтів. Ну, їх доволі все одно вони є, їм потрібно допомагати. Аналогів данная операция в Украине не существует, это разработки нашей научной школы. Разработанный нами сустав позволяет не только открыть рот ребенку, но и в нем заложено дистракционное устройство, то есть то устройство, которое позволяет растянуть челюсть, которым, собственно, мы и помогаем достичь ребенку не только функциональный, но и косметический результат. Операції зі встановлення протезу скронево-нижньощелепного суглоба в Україні проводять понад 15 років. Втручання передбачає видалення деформованого суглоба та установку протеза. Раніше подібні операції в Україні проводились в Харківській обласній дитячій клінічній лікарні номер 1, міській лікарні номер 1 і у військовому госпіталі Південного регіону в Одесі. У Сумах така операція вперше. Я хочу подякувати керівництву нашої лікарні за таку мати можливість надавати допомогу і сподіваюся на те, що буде підтримка з боку нашої держави, враховуючи нові етапи розвитку медицини, медицинської реформи. Виготовляється протез за макетом харківських спеціалістів у Запоріжжі. Імпортний штучний суглоб коштує від 2 до 10 тисяч євро, український – до 10 тисяч гривень. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Сумську міську дитячу клінічну лікарню Святої Зінаїди обрано об'єктом програми з енергомодернізації закладів бюджетної сфери. В рамках грантової програми німецького уряду вартість проєкту становить 300 тисяч євро. Міська рада також долучиться до співфінансування проєкту. Її внесок – 100 тисяч євро. Дитяча клінічна лікарня Святої Зінаїди збудована у 1896 році. Сьогодні триповерхова будівля потребує комплексної модернізації. В рамках проєкту німецького товариства з міжнародного співробітництва обрано два лікувальні заклади у Чернігові і Сумах. Один із них – клініка Святої Зінаїди. Для того, щоб був обраний цей пілотний об'єкт, попередньо у місті було виконано енергоаудит усіх міських лікарень міста Суми. І аналізуючи потенціал енергозаощаджень усіх лікарень, було обрано саме цей медичний захід. Враховуючи власне можливість реалізації заходів з енергозбереження, отриману економію у грошовому та натуральному вимірі. Для реалізації проекту була організована робоча група за участі міжнародних експертів, представників проєктувальної організації, виконавців робіт, керівництва лікарні та міської влади. Вже виконана проєктувальну частину. Роботи мають розпочати навесні. Допомогу Сумам надаватимуть фахівці міжнародної австрійської компанії «Дельта». І сьогодні я задоволений, що у нас сьогодні є представник якраз австрійської компанії по енергоаудиту. І сьогодні якраз ми плануємо обговорити вже більш детальні кроки, практичні кроки по впровадженню заходів по енергозбереженню, енергоменеджменту в лікарні. В рамках грантової програми німецького уряду наприкінці минулого року лікарні було перераховано 120 тисяч євро для впровадження заходів з термомодернізації. Реалізація всієї програми становить 300 тисяч євро. Міська рада долучається до співфінансування проєкту, її внесок – 100 тисяч євро. Також, за словами Володимира Войтенка, планується залучати кредитні кошти Північної екологічної фінансової корпорації в сумі 500 тисяч євро. Тут у нас повна співпраця якраз з німецькими колегами, які також повністю зацікавлені в контролі і в якості виконаних робіт. Ну, звичайно, що я також це питання на особистому контролі тримаю, так що працюємо. Ну і звичайно, що коли будуть задоволені наші люди, сумчани, маленькі сумчани – це найголовніше. І якраз головна задача – створення комфортних умов перебування наших маленьких сумчан. У міській дитячій лікарні планується облаштувати індивідуальні теплопункти, утеплити будівлю і замінити вікна. Ірина Коплик, Ігор Морозов, АТВ. На сьогодні все. А ви, шановні, запасайтеся продуктами. Можливо, пощастить знайти не дуже дорогі, бо наступний тиждень – масляний. Нехай він буде для вас ситним і веселим. Наїдайтеся на весь піст, а можливо і надовше. Бо хто знає, як житимемо після головних виборів країни. Тримайтеся. Зустрінемось на каналі АТВ.